Ничего не слышно. Это тот момент, когда их спустили. Если у тебя очень острый слух, можешь услышать, как они принюхиваются. Виття собак та надокучливі мухи. Такою є реальність Ісмени. Час зупинився. Или осознание. Куда мне позволить пойти после этого? Если, конечно, после этого что-то есть. Не знаю. Можно долго размышлять о смерти, пока ты еще жив. А если нет? Мухи. Иногда я прихлопываю их так. Резкий хлопок ладонью. Так, чтобы не размазать и не осталось следов. Почти не видно, что мертвая, такое впечатление, что спит. Но мухи никогда не спят, поскольку я знаю, нет? Нет, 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 нет! Ісмена відмовляється робити вибір, який є знаком долі. Її відмова – шлях до забуття, до вічної муки між життям і смертю. Чому просто не скажете, що ви хочете услышати? Я дуже багато можу розказати об цих псах, дуже багато. І об цих мухах теж. Ісмена з античної міфології. Донька Едіпа, сестра Антігони. У культурній пам'яті людства залишається сестрою безь вчинків на противагу тій же Антігоні. П'єса «Лот Вегеманс» – це наче оправдання Ісмени. Тиха, традиційно безголоса героїня отримує від автора право голосу. Наші браті вважали це дівчими іграми. Вони більше всього хотіли грати самодійними дерев'яними мечами. А нам нужно было считать, сколько раз они друг друга, так сказать, убили. Я была маленькая, не умела хорошо считать, а сестра нарочно считала неправильно. Злила это их здорово, а сестре было смешно, мне тоже. Античний міф проходить через досвід психологічної драми 20-го століття. Никогда не было планов на будущее. Сначала я была маленькая, сегодня это сегодня. Что будет потом? Не имело значения. Я не думала о завтрашнем дне и о вчерашнем, но вдруг осталось только вчера. У п'єсі постає дівчинка, яка мріяла зберегти своє життя у світі катастроф. Ісмена – сучасна людина. Пережила війни, екологічні катастрофи, революції. Це світ, у якому поняття героїчності отримало нове забарвлення. І от брат опять лежав в полі, лежав неприкритим. Как ужасающий пример всем врагам города. Своим поступком она ничего не доказала. Я так хотела бы поплакать вместе с ней. Акторка та авторка костюму – Нора Бадалян, яка разом зі своїм театральним колективом приїхала з Вірменії. Вистава «Їхня сестра» за п'єсою «Лот Вегеманс» особлива для акторки. Ми кожен день своей жизни стоим перед выбором, перед маленьким выбором, перед средним выбором, перед большим выбором. Это очень актуально и очень важно. Каждый день мы с этим сталкиваемся. И выбор часто бывает складным, тем паче, когда йдеться про рідних. Вибрати неможливо. Единственные двое семьи, которые остались живых. В этом есть что-то ближайшее, но не для нее. Мертвый брат для нее был дороже, чем я, живая, потому что ей нужно было доказать. А она просто любила, она не могла выбирать. Она любила их всех. Неважно, больше или меньше, но между ними она не могла выбирать. И не смогла сделать тот героический поступок, что делала ее сестра. Вот это тоже она не смогла. Не Антігона, яка здійснила безглуздий подвиг заради принципу і загинула як докір у розквіті сил. А Ісмена, яка вижила, стає символом мужності в сучасних реаліях. Так Лот Вегеманс стверджує право людини на негеройство. Героїня в кавичках второго плана. А от без второго плана ніколи не видно героїзм першого.
Вот именно когда герои становятся героями, это под фоном второго плана. Вот героиня сегодняшняя моя, второй план. Це вірманська вистава, яку для виступу в Ужгороді переклали російською. Вибір саме цієї п'єси належить пані Норі та її творчому колективу. Нужно було, щоб зацепило вот здесь, щоб було, щоб ти знайшов своє вот в этой роботі. І вот вместе ми знайшли і вибрали. Найважче було з одягом. Червоною сукнею, яку довелося в'язати та розмотувати не раз, зізнається пані Нора. Довго в'язали, макет знайшли. 2 місяці во время репетиції за день я розв'язала вот 2 платья у мене було, і нужно було на следующий день на репетиції опять связать эти платья, щоб опять репетировать. Вот тогда було трудно. На перформанс гості з Єревану прийшло й чимало представників Арарату – товариства вірманської культури Закарпаття. Я сам дуже люблю театр, кіно. Ну, к сожалению, в последнее время люди мало ходят в театр, честно говоря. Мы это уже рекламируем в нашей общине. Вайберу всім нашим членам общини, щоб вони приходили, посмотрели і отримали удовольствие. Вистава об'єднала людей різних професій, поціновувачів театрального мистецтва. Глядачі запевняють, у сучасному світі стрімкого розвитку технологій театр живе. Я радий, що я попав сьогодні на моновиставу «Їхня сестра». Акторка приїхала до нас, подолавши 1000 кілометрів і продемонструвала високе мистецтво. Це є культурна така подія, яку важко пропустити. Радий, що є шанс відвідувати це на противагу фестивалів, які, ну, сировинні фестивалі, це збагачує якусь культурний менталітет. В Україні справді неймовірна кількість фестивалів. Переважають, безперечно, гастрономічні. Утім, серед тієї різноманітності особливо приємно говорити про фестивалі театральні, а моновистави і поготів. Вони творять Ужгороду імідж і вже стають ще однією візитівкою нашого міста, каже театральний критик Василь Неволов. Моновистава сьогодні виходить на авангардовий перший план. І це дуже важливо, тому що ми нарешті усвідомили оце спілкування серце в серце, око в око. І якщо за великим рахунком ми згадаємо, що театр починався все-таки як театр одного акту. В стародавній Греції вистави розпочиналися, один актор діяв на сцені. І зараз на новому витку ми до цього повертаємось. Тим часом свій синонімічний ряд у характеристиках Ужгорода підбирає й Нора Бадалян. Прелесний город, красивий город, компактний город, симпатичний город. І веселий, і дружеский, і неожиданний город для мене. Неожиданный. Я как бы открыла, я не знала, не думала, не гадала. Я думаю, что с удовольствием, если будет возможность, я вернусь еще сюда.